Каліфорнія – золотий штат Америки. Маєтки багатих та знаменитих – Голлівуд та Кремнієва долина. Вогонь знищив усе. Загинуло 50 людей. Безвісти зникло 228 осіб. Евакуйовано 250 тисяч. Ущент згоріло містечко Парадайз. Цю пожежу називають найсильнішою за всю історію штату. У паніці залишили свої маєтки Леді Гага, Кім Кардаш'ян, Шер, Гільєрмо Дель Торро, Орландо Блум. Згоріли будинки Джерарда Батлера, Шеннон Догерті та Майлі Сайрус. Сотні свійських та диких тварин кинуто на призволяще. Пожежа триває вже 8 діб. І коли закінчиться, невідомо.